Бійці мобільних вогневих груп вирушають на бойове чергування на новеньких швидких та маневрених пікапах. Автівки мають високу прохідність, що вкрай важливо під час виконання наказів, говорять бійці. Їхнє головне завдання – по тривозі оперативно прибути в потрібне місце. Кожна затримка може мати велику ціну. Ми дуже швидко повинні висуватись на точку, яку нам визначить наше командування, тому без машин ніяк. Пікапи вже обладнані вогневою точкою – кулеметом. Машини ці, просто машини, вони стають бойовими машинами, коли на них встановлюють турель, на котру закріплюється кулемет. Ми отримали новенькі автомобілі цьогорічні, нові кулемети, тобто в нас абсолютно нова техніка. Захисники неба Дніпропетровщини отримали у своє розпорядження цілий автопарк на майже батальйон. Залізні коні придбані за рахунок обласного бюджету та допомоги бізнесу. Забезпечили їх майже автомобільною технікою. Зараз передали фактично більше, ніж 160 одиниць техніки. Що стосується обладнання, то для забезпечення їх з бюджету обласного ми виділили на хлопців 50 мільйонів. Головна ціль для мобільних вогневих груп – ударні та розвідувальні безпілотники. Їх військові шукатимуть за допомогою спеціальних світлодіодних пошукових установок, а знищуватимуть далекобійним кулеметом. Захист повітря – це найголовніше зараз. Нас ворог дуже сильно обстрілює у тилу. Тому захищати свій дім, своїх близьких – це якось первостепенна задача. З вірою у ЗСУ Олена Медалюк, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».